Вечір добрий, я Дарія Кудімова і це «Свобода Лайф» на радіо «Свобода». І далі про все головне станом на вечір четверга, 2 листопада. Початок нового етапу війни на користь Росії. Або як генерал Залужний у матеріалах для «The Economist» описав нинішню ситуацію на фронті. Що може змінити її на користь України? Які першочергові потреби ЗСУ? І який відгук матиме стаття українського головнокомандувача серед західних партнерів? Чи готові на Банковій до непопулярних рішень щодо збільшення мобілізації? Чи є єдність щодо подальшої стратегії на ставках Верховного головнокомандувача? Чому прийдешня зима не може бути легкою для українців? Та про які масштаби псевдорелігійних проросійських організацій в Україні можна говорити? Про все це і не тільки ми розпитали секретаря РНБО Олексія Данілова. Палата представників Сенату США готується голосувати за допомогу Ізраїлю окремо від України. Водночас у Конгресі запевняють, що підтримують фінансування Україні, як тільки відповідний документ висунуть на голосування. Які обсяги допомоги вдасться зберегти та чи дослухаються у Білому домі до республіканців, які просять для України атакамси більшої дальності? Подробиці наживо із Вашингтону. Війна переходить на новий етап, а це може піти на користь Росії. Таке у статті «The Economist» озвучив головнокомандувач генерал Залужний. За його словами, війна нині переходить у те, що військові називають позиційною війною, тобто статичні та виснажливі бої, як у Першій світовій війні. І саме це дозволить Росії відновити свою військову міць, каже Залужний. Щоб вийти з цього етапу, пан Залужний наголошує на необхідності ключових військових можливостей та технологій. Зокрема, на перше місце він виводить саме авіацію і зазначає, що значна перевага РФ у небі ускладнила просування ЗСУ вперед. Другим пріоритетом головнокомандувач називає радіоелектронну боротьбу і каже, що Україні потрібен більший доступ до електронної розвідки від союзників і розширення виробничих ліній для власних систем протидронної РЕБ. На третьому місці Залужний виокремив контрбатарейний вогонь, наголошуючи, що Росія значно покращила свій, у тому числі, за рахунок вдосконалення радіоелектронної боротьби. Ну і що не можна применшувати ефективність російської зброї та розвідки. Четверте завдання – технологія розмінування. Оскільки західні поставки техніки для розмінування виявилися недостатніми з огляду на масштаби російських мінних полів і здатність швидко їх поповнювати. П'ятий і останній пріоритет, каже головнокомандувач, – нарощувати резерви. Росія не змогла використати свою величезну перевагу в силі, проте наші можливості для підготовки резервів на власній території теж обмежені. Ми намагаємося вирішити ці проблеми. Ми запроваджуємо єдиний реєстр призовників, маємо розширити категорію громадян, які можуть бути призвані на збори чи за мобілізацією. Також ми запроваджуємо бойове стажування, яке передбачає розміщення новомобілізованих та навчених особового складу в досвідчених передових підрозділах для їхньої підготовки. Чи готова Банкова, незважаючи на непопулярність рішення, оголосити більші масштаби мобілізації? Про це я вдень мала розмову із секретарем РНБО Олексієм Даніловим. Говорили також про загрози цієї зими, про псевдорелігійні організації на кшталт «АЛЛАТРИ», які діють на території України в інтересах Росії. Наскільки їх багато, за ким уважно стежать правоохоронці і появу яких нових про кремлівських рухів слід очікувати в Україні найближчим часом. Уривок інтерв'ю із секретарем РНБО далі до вашої уваги. Давайте почнемо тоді зі статті головнокомандувача генерала Залужного, статті «The Economist», це те свіженьке, що з'явилося сьогодні зранку. От він заявив про загрозу опозиційної війни, яка на користь Росії, і назвав 5 таких пріоритетів для України на даному етапі. Перевага у повітрі, радіоелектронна боротьба, контрбатарейна боротьба, мінно-вибухові технології, нарощування резервів. Ну от, власне, перші 4 позиції – це, зокрема, те, що залежить і від наших західних партнерів. На вашу думку, що заважає допомагати Україні Заходу більшою кількістю зброї і необхідних засобів? Я хочу нагадати, повернутися до ситуації, яка була в лютому березні 2022 року. Якщо ви пам'ятаєте, ми тоді благали
дати захист нашого неба. Ми тоді благали закрити наше небо, тому що це було про наших дітей, це було про наших вірних. Точно, на превеликий жаль, на той час ми не отримали жодної відповіді. От. Ну, а допомога почала надходити, вона поступово надходила. От. І ми дуже ретельно відслідковуємо в апараті, хто перший надавав, що надавала і яка країна це робила. І я можу сказати, що коли ми ретроспективно зараз можемо подивитися, більш ніж впевнений, якщо б ця допомога була швидше, то може і були інші результати. Це є правда. От і сьогодні, з певним часом, коли Російська Федерація вже оговталась, коли вони стали підключати своїх друзів в лапках, мається на увазі Іран, відома всім автократична Корея, маємо доволі складну ситуацію. Тому я думаю, що генерал Залужний має рацію. Ми неодноразово про це говорили, в тому числі на засідання Ставки, що треба нові підходи. А те, що стосується неба, ну це ви пам'ятаєте, стара історія, тому що те, що стосується літаків F-16, я не знаю, ще раз наголошую, можна зафіксувати, коли почалася ця розмова. На жаль, вона до цього часу ще не втілена в життя, і будь-який військовий розуміє, що не маючи такої принаймні паритету, хоча б приблизного в повітрі, вкрай складно досягати от тих результатів, які ми маємо досягти. Але це не значить, що ми будемо складати руки, будемо когось чекати. Наше завдання в будь-якому разі незмінне – звільнити нашу країну. Звільнити нашу країну. От вигнати ворога за межі території, яка у нас є, 91-го року, раз і назавжди поставити крапку в цьому питанні. Це обов'язково відбудеться. От якби нам там ворог не хотів нам зашкодити, якби на сьогоднішній день не починали дехто під російську дудку грати на території тих чи інших країн, ми розуміємо, що нам треба робити, і ми послідовні в своїх діях. Пане Олексій, то все-таки питання в тому, що заважає Заходу швидше і більше постачати необхідної зброї і боєприпасів. Політична воля, бюрократичні процеси, неготовність швидкого розпаду Росії або поразки Росії. Що саме? Крайнє речення, маєте рацію, це те, що бентежить Захід. Там є різні політики, так само, як у нас. Дехто радить тим чи іншим посадовим особам не поспішати, дехто чомусь з тим чи іншим пієтетом може відноситися до Росії. Майте на увазі, що світ великий, він різноманітний, і було б дивно, якщо б всі були, скажімо так, знаєте, от в такому демократичному руслі, от як є переважна більшість країн, от як є наше устремління до нашої демократичної перемоги, тому що ну це ж питання про наше виживання. Ті чи інші рішення приймаються, виходячи із той чи іншої ситуації, кожна країна окремо приймає свої рішення. Окрім нарощування зброї, необхідності військової підтримки, говорить пан Залужний і про нарощування резервів. Йдеться про вирішення і певних організаційних моментів, це реєстр призовників та це бойове стажування. Але, звісно, йдеться і про необхідність збільшити кількість мобілізованих. Про це неодноразово говорили вже і наші західні партнери, про зменшення призовного віку. Військові експерти майже одностайні в тому, що треба збільшувати масштаби мобілізації, ну і, власне, військові, та, які без нормальної ротації вже майже 2 роки на фронті, теж вимагають соціальної справедливості от в цьому питанні. Влада готова на оголошення непопулярного рішення про збільшення мобілізації або принаймні про зменшення призовного віку? Ситуація, про яку ви зараз писали, маєте рацію. Дійсно, дуже складна ситуація, але є процедури прийняття рішень. От, це не рішення, там, що комусь забажалося. Є процедури прийняття рішень. Вони на сьогоднішній день в нашій державі наступні. А є засідання Ставки Верховного командувача, де кожен із 22 членів Ставки має право подати питання на розгляд, і воно обов'язково, я як координатор Ставки Верховного командувача, обов'язково маю це питання внести в порядок денний, для того, щоб ми це питання розглянули. Перше.
Друге, є Верховна Рада. От якщо це треба на законодавчому рівні урегулювати питання, а ви маєте рацію, що саме там зараз це треба зробити, то цим мають займатися депутати Верховної Ради. У кожного свій рівень повноважень. От кожен має займатися своєю справою. Так, ситуація на сьогоднішній день складна, але як кажуть наші військові, абсолютно контрольована. Тому не треба тут дуже, скажімо так, розмухувати цю тему. От у нас мобілізація почалася 24 лютого 2022 року у 8 годині ранку, коли депутати Верховної Ради затвердили рішення Ради національної безпеки і оборони, які ми провели в кабінеті у президента у 5:30 ранку 24 лютого, там, де відразу зібралися всі члени Ради національної безпеки і оборони. От, і у нас кожного дня йде цей процес. Чи складно? Так, дуже складно, тому що тут так само повертаємося до певних речей, коли люди нечисті на руку починають комусь щось там робити, якісь пропозиції, якісь речі. Суспільство на це так само реагує, воно дивиться, і його, звичайно, ці речі можуть обурювати. Ви кажете про залученість різних органів. Верховна Рада проголосувала ще у травні законопроект про зменшення призовного віку з 27 до 25 років. Президент Зеленський і досі не підписав цей законопроект. Чому? Ну, дивіться, коли ви будете спілкуватися з президентом, я не відношусь до людей, які за президента можуть давати ті чи інші відповіді. Я про те, що на ставці про це говорять. Не я не відношусь до людей, от які за поза очі будуть щось говорити про роботу президента. Це питання до Володимира Олександровича, і моя трактовка, вона абсолютно не буде коректною в даному випадку. Я ще раз наголошую, що ми працюємо тільки з документами, ми працюємо з відповідними своїми повноваженнями в межах і в спосіб. А ви говорите про це на ставках? І чи рішення і з усіма учасниками, і чи співпадає позиція щодо цього у всіх? Безвиключно всі мають право приймати участь в обговоренні будь-якого питання, які оголошуються на ставці. О, це питання постійно знаходиться на контролі. Ще раз наголошую, те, що стосується безпосередньо, коли ви мені адресуєте питання, які не входять в межі моєї компетенції, я вам відповіді дати не можу. У мене є своє бачення, у мене є своє розуміння, але вже як громадянина. Але зараз з вами спілкуюся як секретар Ради національної безпеки. Тобто ви не можете озвучити своє ставлення до необхідності зменшення призовного віку чи розширення мобілізації? Я багато чого можу, але майте на увазі, з урахуванням того, що я посадова особа, я би дуже не хотів, щоб мої слова потім почали інтерпретувати в той чи інший спосіб з урахуванням ситуації, в яку ми сьогодні знаходимося. Якщо б не було цього голосування, якщо б не було цього документу, звичайно, ви б отримали від мене пряму відповідь. Угу. Окей, почула. Власне, давайте ще, щоб завершити вже з економістом статтю, там генерал Залужний казав, що помилився, коли думав, що Росія зупинить знекровлення її військ, і що ми нині спостерігаємо війну фактично столітньої давності, так? Коли зайшли в глухий кут, коли потребуємо технологічного стрибка. І от, що згідно розрахунків Генштабу, Україна могла би дійти до Криму за 4 місяці, але от нині за півроку просунулася на 17 кілометрів, і це ціною неймовірних зусиль військових, великих людських втрат. Чи в РНБО на Банковій переглядали стратегію, враховуючи темпи контрнаступу і темпи західної допомоги? І чи є помилки, наприклад, які ви для себе усвідомили або визнали особисто? На ставці Верховного командуючого неодноразово ці питання розглядалися. Саме ці органи на сьогоднішній день приймають ті рішення, те, що стосується військової безпосередньо компоненти, тому що згідно наших нормативно-правових актів, документів, якраз ставка Верховного командуючого дії під час війни для прийняття тих чи інших відповідних рішень. Чи заслуховували ми Валерія Федоровича Залужного і його пропозиції? Так, це було неодноразово. Але маємо на увазі, що в даному випадку ми не поодинокі. Якщо б ми були самотні в цьому світі, була б трошки інша ситуація. У нас є партнери, з якими ми так само, скажімо так, узгоджуємо певні речі. У нас є надія на постачання тих чи інших речей. Вони інколи затримуються. Це дає ворогу, скажімо так, прийняти ті чи інші рішення. Те, що стосується прорахунків, то майте на увазі, що це не тільки наші прорахунки. Коли почалася ця велика війна, то словосполучення санкції, вони почали доволі гучно так звучати. Але, на превеликий жаль, дуже багато країн не дотримуються цієї процедури. Я б вважав, що санкції мають бути максимально жорсткі, для того, щоб Російська Федерація не мала спроможності вбивати наших дітей. От. Я би дуже хотів, щоб були введені санкції на
нафтовий комплекс Російської Федерації, який безпосередньо є постачальником валюти для Росії для поповнення запасів. Вони ж не за карі очі купують, забирають в Ірана. Зараз у Кореї, славно звісної, скажімо так, авторитарної ці набої. Вони за це платять валюту. От, яку вони отримують за рахунок, ми ж живемо в світі, в якому нам чітко зрозуміло, скільки Російська Федерація там в місяць чи рік отримує саме, скажімо так, за нафту. От, але така позиція, що ще не на часі. І чим далі, це складніше вводити санкції, тому що на превеликий жаль, цінності, які є первинними у будь-якому демократичному процесі, вони для деяких представників тих чи інших країн, вони чомусь починають сутись на друге місце. Чи були якісь особисті прорахунки, які ви можете визнати, якщо були, звісно? Ну, дивіться, словосполучення «особисті прорахунки». Або має очікування, які не виправдалися, або плани, які ви змушені були переглянути. Ну, я проводила паралелі з тим, які свої помилки визнав генерал Залужний. Ну, дивіться, я не хочу говорити зараз за генерала Залужного, я можу відповідати тільки. Звичайно. От, і коли ми приймаємо ті чи інші рішення, звичайно, я б дуже хотів, щоб наші відносини з партнерами були більш динамічними з точки зору постачання зброї, починаючи з 24 лютого, з першого дня. Більш того, коли вони почали нам з 30 жовтня 21-го року розповідати, що у нас буде війна, я їм всім пояснював, буде, але ми будемо чинити опери, вони нас точно не захоплять, але дайте нам допомогу. Ви пам'ятаєте, що допомога була, вона була вкрай обмежена, і це була більше емоційна така допомога, за що ми щиро вдячні нашим партнерам, тому що так була відпрацьована, що ми вважали, що у нас є такі зброя перемоги, хоча насправді, якщо зараз подивитися на тактичні характеристики тої зброї, які ми на той час отримували, от, ну, і те, що ми маємо сьогодні, це, як то кажуть, небо і земля. Якщо ми самого з перших днів отримували ту допомогу, на яку ми би хотіли розраховувати, як врешті-решт вже почала поступати, от, ну, була б зовсім інша ситуація. Майте на увазі, що саме час дав ворогу замінувати величезну нашу територію. Час дав ворогу, скажімо так, підготуватися. Час дав ворогу вести перемовини з Іраном, з Кореєю, з іншими речами. Але від нас це, на жаль, не впливає, тому що ми знаходимося на планеті Земля, там, де відбувається дуже багато процесів, подій. Пане Олексій, давайте повернемося до ставки і до матеріалу «Таймс», якому багато написано, авторства Саймона Шустера, про те, як відбувається ставка. Я бачила, як ви прокоментували цей матеріал в «Таймсі», цю статтю. Ви кажете про те, що органи влади мають дати відповідь на те, що це за анонімні джерела. А для чого? Ви вбачаєте витік важливої інформації із ось таких наведених інсайтів від аноніма? Я вважаю, що ніхто не має права поза очі, от щось розповідати про нашого президента. Якщо я хочу нагадати, що президент на сьогоднішній день Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, який веде дуже важку складну війну. От, і в цій статті чітко сказано, що у президента, те, що стосується нашої перемоги, нема жодних сумнівів. І якщо хтось в оточенні президента сумнівається в нашій перемозі, якщо хтось вважає, що це не можна досягти, якщо хтось вважає, що треба йти на якийсь поступки агресору, то треба вийти публічно і розповісти. Це перше. Друге, там дуже ретельно прописано нібито події, які відбуваються, скажімо так, на засіданні, там написано воєнного кабінету. Так от, дивіться, всі 114 засідань ставки, які я організовував за дорученням президента, я був присутній. Жодного, скажімо так, те, що там написано, жодна не має жодної, скажімо так, от з реальністю, тому що ця людина взагалі не розуміє, як відбуваються ці процеси. І я не знаю взагалі, хто б там міг бути присутній для того, щоб давати такі коментарі. Але ви кажете про те, що якщо є в оточенні президента людина, яка не вірить в перемогу, вона не має права перебувати поруч із президентом. Чому? Будь ласка, перебувайте, але публічно зробіть свою публічну заяву. Скажіть, що я не вірю в перемогу України. А мені тоді питання, а що ж ти тоді робиш біля президента? Тут, знаєте, дивіться, питання в тому, чи... Це дуже важлива річ. Дивіться, в команді мають бути люди, які вірять лідеру, от, які розуміються і роблять все для того, щоб перемога відбулася. Але якщо оці, скажімо так, упадницькі настрої, якщо це все пропало, а давайте здамося, а давайте підемо на якісь перемовини, ви розумієте, чим це буде закінчитися для президента? Для нашої країни.
розумієте наслідки? А ви впевнені, що всі, хто перебуває на ставці, однакове розуміння перемоги? Ну, зрозуміло, що ми говоримо про кордони 91-го року. Дивіться, я знаю всіх членів ставки, без виключення. Я можу сказати, я жодного не знаю, хто би не вірив в нашу перемогу. Дивіться, справа в тому, що 90% членів ставки – це генерали. Генерали не вірять в нашу перемогу. Вони костьми лягають. Питання тривалості і умов, за яких вони, дивіться, вони з першого дня стали на захист нашої України спільно з усім нашим народом. Те, що є проблеми, так, але це не значить, що ми не віримо в перемогу. Все, що є складності, так, але це не значить, що ми не віримо в нашу перемогу. Те, що є, скажімо так, от проблемне питання, в тому числі по постачанню і по багатьох, так, але ми віримо в нашу перемогу. Це головне, головна віра. Якщо у вас немає віри, майте на увазі, ви програли. Питання в тому, чи всі готові заплатити однакову ціну за цю перемогу? І чи різняться прогнози щодо тривалості? Чи говорите взагалі про це? Те, що буде тривала війна, це було зрозуміло, умовно кажучи, з березня, квітня минулого року, ще 22-го. Тому що Російська Федерація по території велика, це як великий динозавр з великою дупою, перепрошую, але з маленькою головою. От, і звичайно, що його треба по шматкам різати. Це дуже непростий процес. Ще раз наголошую, в результаті тих подій, які відбуваються сьогодні у світі, кожна країна має свій інтерес. Ми маємо це з вами рахувати, ми маємо розуміти. Інша справа, що нам би дуже хотілося, щоб це було відразу. Але майте на увазі, що ми знаходились і знаходимося до цього часу в дуже складної ситуації впливу російської агентури, впливу російських агентів впливу на ситуацію на території нашої країни. От одна із ключових наших помилків, я так само говорив, коли ми в 91-му році хрест-накрест не закрили на вулиці Володимирська КГБ, а просто взяли його, перейменували в СБУ. Пане Олексій, про російську агентуру. Служба безпеки, Нацполіція сьогодні підтвердили, що знешкодили, заблокували понад 20 осередків псевдорелігійної проросійської секти «АЛЛАТРА», яка діяла по всій Україні, яка виправдовувала російську агресію. І тут варто зазначити, що ця структура, вона діє на території України з 2011 року. Коли на неї звернули увагу, чому, власне, і скільки таких от псевдорелігійних організацій може існувати в Україні? Чи стежите ви ще за кимось пильно? Відстежування йде, і я можу сказати, що це дуже складний процес, тому що люди, прикриваючись тими чи іншими назвами громадська інституція, от, вони на власний розсуд вирішують свої питання по завданню, те, що стосується спецорганів Російської Федерації, але оце прикриття, от, ну, тут же далеко ходити не треба. Я вже казав, що, дивіться, я очікую, що найближчим часом з політичного небуття з'явиться ще один російський проєкт під назвою «Жінки за, раніше були за майбутнє, зараз вони будуть за мир». От, можете бути впевнені, оці жіночки, які свого часу там тут розповідали, що треба мир, треба там миритися, треба дружити тощо, звичайно, але ж не під егідою ФСБ. От, ви маєте на увазі, що це має бути зовсім інша ситуація. Але так само нам тут самим наводити лад в нашій країні. Замість нас цього робити ніхто не буде. І те, що стосується роботи оцієї АЛЛАТРА, от, вона була відома, відома була, скажімо так, ще раніше. Я можу сказати, що коли кожного дня президент збирає самого ранку всіх представників сектора безпеки і оборони, і коли була доповідь Служби безпеки, то він задав питання, чому ви раніше це не зробили. Ну, як вони кажуть, була в розробці. Пане Олексію, ну і я знаю, що час у нас завершується, але не можу не спитати про енергосистему, тому що чим ближче до зими, тим більше на засіданнях ставки так само йдеться про енергосистему, це не секрет. Наскільки підготовлена Україна увійде в цю зиму? Що конкретно змінилося? А чим можна заспокоїти українців, що ця зима не буде такою складною в енергетичному плані, як попередня? У нас не може бути проста зима. Я хочу наголосити, що ми знаходимося в стадії війни. От, ми розуміємо, на що розраховує наш супротивник. Відносно останнім часом зменшить кількість обстрілів, те, що стосується критичної інфраструктури, саме енергетичного сектору. Він зараз накопичує, от, робить накопичення перших видів зброєння для того, щоб дати нам, саме, скажімо так, коли буде температура, от, зимова, для того, щоб пробувати завдати нам шкоди.
От я можу сказати, що ми це обов'язково пройдемо. От, вона не буде простою, така зима є. Тому що ще раз, ну, це зима війни, це не зима, скажімо так, от простого періоду. От, все, що можна робити, робить і держава, робить компанії, які за це несуть відповідальність. Україна може отримати позитивне рішення від лідерів ЄС щодо руху до Євросоюзу. Так розцінили слова глави МЗС Німеччини Анналени Бербок на конференції щодо розширення ЄС у Берліні. Я додам, що очікується, що лідери Євросоюзу розглядатимуть питання можливого початку переговорів з Україною про її вступ до Євросоюзу на саміті у грудні, а у своїх висновках спиратимуться на оцінку Єврокомісії про виконання Україною кандидатських критеріїв, яка буде оприлюднена 8 листопада. Бербок сказала, що знає, скільки зусиль від країн-кандидатів вимагає рух до ЄС, і запевнила, що розуміє, наскільки складним цей процес є для воюючої України. Ну і просто зараз до нашого ефіру приєднується Володимир Гризько, керівник Центру дослідження Росії, дипломат і міністр закордонних справ у 2007-2009 роках. Пане Володимире, добрий вечір. Вітаю вас. Ми вже трошки з вами поспілкувалися до безпосереднього включення. Але давайте почнемо тоді з тієї новини, яку я щойно озвучила. Ось це позитивне рішення про початок переговорів щодо членства. Давайте перекладемо з дипломатичної мови на цивільну. Що це означає, наскільки це важливо? Це означає, пані Дар'я, що політичне рішення про те, що Україна повинна наближатися до Європейського Союзу і в кінцевому рахунку стати повноправним членом, прийнято. Те, чого не було, починаючи з, ну от, власне, я думаю, 2008 року, коли ми підписали угоду про асоціацію, коли ми почали просування до Європейського Союзу, коли ми почали процес підготовки до підписання угоди про асоціацію. Уявляєте, 2008 рік, от старт начебто був даний, потім, правда, прийшов до влади відомий президент, який не захотів підписувати ту угоду, яку нам уже пропонували і просили. У підсумку ми отримали проблеми, тому що потім ми вже повинні були виконувати критерії для того, щоб підписати угоду про асоціацію. Ну і так тривало аж до фактично останнього часу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, нарешті на Заході зрозуміли, що або Україна буде напівколонією Росії, або вона стане членом Європейського співтовариства і нарешті повернеться туди, звідки вона була насильним чином вирвана в кінці 17 століття. От, власне, сьогоднішня заява пані Бербок якраз про це. Про те, що ми повертаємося, і європейські лідери, європейські керівники нам в цьому будуть сприяти. Формально це буде оголошено в грудні, але я думаю, що от зараз, 8 листопада, ми отримаємо, ну, власне, зелене світло на те, що ми будемо рухатися вперед. Це, однак, не означає, що все буде дуже легко і йтиме, знаєте, дуже-дуже просто. На жаль, це не так. На жаль, у нас є ще купа проблем, які про які нам говорять уже роками, і які ми так намагаємося начебто зрозуміти, а реально не дуже розуміємо. Тому от після того, що ці переговори почнуться, почнуться і проблеми для багатьох наших чиновників, яким доведеться звітувати. Вже, правда, не тільки перед нами, але й під Європейською комісією, чому і як це продовжується. Я дуже не хочу, щоб ви повторили досвід Туреччини. А що далі? От, власне, про які часові рамки може йтися і від чого це залежить? Від нас, пані Дар'я, від нас залежить, наскільки ми будемо робити те, що потрібно. Ну, власне, це вже буде до певної міри технічна робота, тому що доведеться синхронізувати наше законодавство з європейським. А це собі навіть важко уявити, наскільки це просто, ну, складна технічна робота. Це треба, ну, пролопатити десятки тисяч томів законодавства Європейського Союзу і його привести у відповідність з тим, що є у нас. Вірніше, наше законодавство у відповідність до того, що є в Європі. Тобто це складна робота для Верховної Ради насамперед, тому що доведеться приймати купу законів. Ну, добре, зараз частина у нас... Частина з них вже прийнята, наскільки я розумію. Частина прийнята, звичайно. От це ж якраз я хотів сказати, що угода про асоціацію дала нам, так би мовити, уже можливість почати наближатися.
Але до остаточного наближення, ну, це ще доволі істотний термін. Хоча, ну, деякі наші високопосадовці говорять про там 2-3 роки, ну, дай Боже в нашому теляті вовка з'їсти. Добре, давайте тоді ще до матеріалів з використанням в економісти з використанням Залужного, інтерв'ю з Залужним, колонка його, та? А от ті меседжі, які озвучені українським головнокомандувачем, на вашу думку, які з них отримують найбільший відгук серед західних партнерів? Та мені здається, всі. Бо всі ті, ну, щонайменше 5 основних пунктів, про які він говорить, вони є життєво важливими. Тобто не можна щось замінити на щось. Це комплекс. І одне залежить від іншого. Починаємо ми від новітньої технології чи необхідної кількості озброєнь і кінчаючи мобілізацію. Це все те, що є одним і тим самим процесом. Не можна відділити одне від іншого, сказати, ми так переможемо. Ні, це все комплекс. Тому я думаю, що це ціла програма того, що нам потрібно. Я дуже хотів би, щоб наші західні партнери нарешті зрозуміли, що не можна годувати українську армію в день по чайній ложці. Якщо ми хочемо результатів, про які деякі, ну, надто, я би так сказав, активні прихильники республіканської партії кричать «давайте результати», то для того, щоб був результат хвороби, потрібні ліки. Якщо ліків немає в достатній кількості, то хвороба продовжується. Маю на увазі під хворобою те, що треба буде Російську Федерацію таки покарати за її злочини і при тому покарати нещадно. Тому думаю, що тут нам треба так само активно працювати з нашими західними партнерами, їм пояснювати, що напівкроками перемоги здобути неможливо. Потрібно працювати серйозно і робити те, що, власне, робити їм, нашим західним партнерам, потрібно. Ну, от, власне, там 4 пункти, скажімо, 4 перших пріоритетних пункти, які називає Залужний, це якраз те, що здебільшого залежить від допомоги західних партнерів. А що заважає в більших обсягах, з більшою швидкістю Заходу доставляти допомогу Україні? Йдеться про політичну волю, бюрократичні перепони, страх розпаду Росії, чи про все що разом, йдеться? Все разом, ви абсолютно правильно прорахували всі причини. Мені здається, насамперед, і в першу чергу, це відсутність політичної волі прийняти рішення про те, що робити з Росією. Бо від цього йде все інше. Якщо ти приймаєш рішення, що Росія не програє, хоча начебто виграє, перемагає Україна, це одна логіка дій. Якщо ти приймаєш рішення, що Україна перемагає, а Росія програє в тому розумінні, в якому вони є сьогодні і в тому вигляді, то це інша логіка дій. От досі немає, насправді, чіткості в тому розумінні, а що ж має бути завершенням війни. Одні говорять, так, це кордон 91-го року. Інші говорять, ні, це тільки початок процесу, тому що після цього Росія має бути покарана. Після цього Росія має виплатити компенсації за завдану згоду. Після цього російські воєнні злочинці повинні бути засуджені міжнародним трибуналом і так далі. Але ж можна цього і не говорити. А що, хіба знищення путінського режиму, це не має бути наслідком цієї війни? Та безумовно має. А перевиховання народу населення за поребриком, яке просякнуто шовінізмом, націоналізмом, антисемітизмом, зараз ми бачимо це на власні очі, хіба це не завдання для того, щоб трансформувати цю так звану Російську Федерацію? Отже, ми повинні справді собі самі сказати, а чого ми хочемо? І від того буде зрозуміло, які інструменти, які ліки нам підбирати для того, щоб досягти результату. Інакше це буде, знаєте, ну, так, ходіння навпомацьки. Тут щось зробили, а тут щось не зробили, а це забули, а це не планували. Ну, і тоді ми не маємо того, що повинні мати. Ви кажете, що нам потрібно чітко зрозуміти, а наскільки чітко Україна проартикулювала те, що вважає перемогою для західного світу? Оце якраз і питання. Оце якраз те, що нам потрібно, мені здається, робити щоденно, щохвилинно, щогодинно, доносити оцю саму філософію, ідеологію до розуміння наших західних партнерів. Ну, те, що я знаю з власного досвіду, скажу вам чесно, вони цього бояться. Вони бояться, як чорт ладана, розмов навіть про те, що Росію треба трансформувати. Логіка така, ми не втручаємося,
Ми чекаємо. Ну от, на мою думку, не можна чекати, поки зло зробить ще більше зло. Ну, це якась така, можливо, красива пацифістська позиція, але вона не є моральною. Тобто ми не можемо продовжувати давати можливість злу примножувати це зло. Зло треба карати, його треба усувати, його треба знищувати. Але от, на превеликий жаль, в багатьох американських головах досі не зрозуміла та проста істина, що зі злом треба боротися. Це якийсь пострадянський спадок? Чи чому? Чи все-таки ядерний статус Росії має значення? Ви знаєте, я думаю, що ядерний статус – це лякалка в основному для того, щоб підтримувати внутрішній російський, так би мовити, оцю температуру оцього шовінізму, оцього накалу. Ми побідім, ми не побідім, і так далі, і так далі. Для Заходу зрозуміло, що Путін не застосує ядерну зброю. Ну, тому що це означатиме його фінал – фізичний, політичний і фінал самої Російської Федерації. І там це все прекрасно розуміють. Тому це все більш такого політико-дипломатичного невизначення, на превеликий жаль. Небажання побачити стратегічну перспективу. Очікування, що спочатку факт, а потім наша відповідь. Мені здається, ця логіка є не дуже ефективною, коли йдеться про оце максимальне загострення, яке ми зараз спостерігаємо. Ми скоро долучимо нашого кореспондента, нашу колегу із «Голосу Америки» зі Сполучених Штатів. І ще хочу згадати про статтю «The Times». Ми багато говоримо про це останніми днями, але і досі йде бурхливе обговорення. Який вона мала ефект на західний політикум, на західне суспільство, на вашу думку? Думаю, що негативний, тому що «Тайм» читають. Це те, що вважається доволі збалансованим журналістським продуктом і таке інше. Але це, знову ж таки, я тут погоджуюся з багатьма, що це особиста думка автора. Але нам всього треба зробити висновок. Я про це вже говорив неодноразово. Ми повинні нарешті зрозуміти, хто ким керує в нашій системі владних координат. І робити це абсолютно щиро. Я вважаю, що вже давно пора прийняти закон про функції повноваження дорадчого органу при президенті, яким є там адміністрація, секретаріат, офіс і так далі. Щоб все було чітко і ясно. Я думаю, що тоді безіменних оглядачів чи спостерігачів явно поменшає. Тому буде зрозуміло, хто за що відповідає і яким чином це має, власне, відбуватися. Ну, давайте тоді перейдемо до Штатів. З нами зараз на прямому зв'язку буде Остап Ярих, кореспондент Української служби «Голосу Америки». Так, Остапе, я тебе вітаю, добрий вечір. Вітаю. Сьогодні переконував речник Держдепу Меттью Міллер у тому, що Сполучені Штати не втратили уваги до підтримки України, і запит на фінансування буде ухвалений, як тільки відповідний документ потрапить на голосування. То коли це таки може статися, про які обсяги допомоги може йтися? Так, нагадаю, що зараз триває така внутрішня суперечка тут у Вашингтоні, як і у якому вигляді схвалювати це фінансування. Нагадаю, Білий Дім просить ухвалити об'єднаний пакет для України, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанського регіону, інших потреб на суму близько 106 мільярдів доларів. Втім, сьогодні ми почули пропозицію від спікера Палати представників Майка Джонсона, новообраного спікера. Він вважає, що Ізраїль потрібно розглянути окремо, винести на окреме голосування і окремо після цього об'єднати запит Білого Дому на Україну та захист південного кордону Сполучених Штатів. Він вважає, що саме так потрібно це розглядати, і на жоден інший варіант він наразі, так виглядає, не готовий йти. В Сенаті, своєю чергою, є більша підтримка, власне, пропозиції президента Байдена для того, аби розглядати пакет в цілому і України, і Ізраїлю. Сьогодні, наприклад, Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, а нагадаю, саме демократи контролюють Сенат, назвав пропозицію Майка Джонсона, спікера Палати представників, неадекватною і такою, що не відповідає запиту і потребам Сполучених Штатів. Нагадаю, в Білому домі також казали, що в разі того, якщо Конгрес схвалить саме фінансування для Ізраїлю окремо і не залучить туди інші потреби, такий законопроект радше за все ветуватимуть.
Нагадаю, так, для глядачів, які дивляться, що для того, аби отримати остаточне схвалення, потрібен розгляд однаковий і Палати представників, і Сенату. Ми будемо спостерігати, чи вдасться конгресменам і сенаторам дійти згоди до того, в якому вигляді потрібно це фінансування розглядати, і чи погодиться на це Білий Дім. Тому, думаю, будемо мати відповідь в найближчі дні і, можливо, наступного тижня. Остапе, от сьогодні стало відомо, що група республіканців закликала Байдена надати Україні атакамси більшої дальності. І це цікаво, та, що відбувається це в той час, коли Палата представників, які більшість становлять республіканці, якраз от наближається до голосування за окремий законопроект надання допомоги Ізраїлю, ігноруючи вимогу президента Джо Байдена щодо прийняття широкого фінансування. Що про це відомо? Чи це суто політичні заяви, чи вони можуть мати якесь продовження? Знаєте, такі листи, вони це не перші, думаю, не останні. Ми листи схожі і про атакамси, і про F-16, і в минулому про інші спроможності бачили від певної групи республіканців у Палаті представників і в Сенаті. Зараз ми говоримо про впливових законодавців. Це Майкл Маккол, який є головою Комітету з міжнародних відносин Палати представників. Це є інші законодавці, Роджер Вікер, наприклад, в Сенаті, так, чи Джим Ріш, які також очолюють комітети важливі. Зараз вони мають заклик для того, аби адміністрація Байдена надала Україні все-таки атакамси більшого радіусу дії. Пам'ятаємо, попередній транш йшлося про приблизно 170 кілометрів. Це одна із опцій, старіша версія атакамс. Зараз сенатори і конгресмени закликають, аби Білий Дім надав Україні, зрештою, більші такі спроможності. Нагадаю, минулі дні ми бачили інший лист від іншої групи республіканців, які закликали Білий Дім розглянути фінансування Ізраїлю окремо від України і висунули свої питання до Джо Байдена, зокрема, яке його бачення перемоги України у цій війні, як він бачить цю стратегію. Також просить надати список озброєнь, які США досі не надали, але, на їхню думку, може ці озброєння змінити ситуацію на полі бою. І ці законодавці кажуть, що поки Білий Дім не надасть ці відповіді або не виконає ці вимоги, як вони їх називають, то вони не нададуть жодного долара для України. Ми знаємо, так, в республіканській партії насправді є різні фракції, різні групи, так, які, можливо, мають різне бачення щодо підтримки України. Такі листи є звичною практикою від демократів, від республіканців. Ми їх неодноразово бачили. Це один із проявів впливу Конгресу на Білий Дім. Почули, Остапе, дякую тобі дуже. Остап Яриш, кореспондент Української служби голосу Америки, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Пане Володимире, отже, які ризики, які перспективи, як ви оцінюєте сценарії, які будуть далі розвиватися із допомогою Україні? Ви знаєте, пані Дар'я, мені здається, що будь-які проблеми треба трансформувати в позитиви. Ну, це найвищий пілотаж і в дипломатії, і в політиці. І от дивіться, от зараз колега ваш говорить про те, що це ядро про трампійське вимагає чого? Вимагає того, щоб президент Байден чітко і ясно сказав, а яка ж мета? Так ми ж про це щойно говорили. Так от дуже добре, якщо президент Байден скаже, що моєю метою є зміна режиму в Росії. Я не знаю, чи він це скаже. Але було б дуже добре, якби він сказав, що так, я хочу, щоб Росія програла. Прекрасно. За цим іде наступне питання. А що це означає практично? І тоді ми починаємо перераховувати всі ті речі, про які ми вже давно і неодноразово говорили. Прекрасно. Що треба зробити для того, щоб досягти тих цілей? Значить, от нам знову-таки підказують деякі американські конгресмени і сенатори. Треба дати Україні додаткове озброєння. Яке? F-16. Можливо, а чому не F-35? Ну, наприклад, я фантазую зараз, звичайно. А чому атакамс на 160 кілометрів, а не 300? І так далі. Тобто ось тоді виструнчується дуже зрозуміла логіка дій. І от тоді ми порадіємо за пана Джонсона, який примусить адміністрацію давати відповіді на ці чіткі питання. Давайте працювати і в такому дусі. Тобто ми від цього явно не програємо. А те, що президент Байден сказав, що він не підпише цей закон, ну так це вже всім відомо. Тут вже не треба навіть нічого очікувати. Тобто зараз почнуться дуже серйозні міжпалатні і міжпартійні переговори для того, щоб таки узгодити те, що потрібно. Я думаю, що перемога Ізраїля зараз в Газі так само буде нам дуже швидко на руку.
чим швидше це відбудеться, тим швидше терористи в усьому світі зрозуміють, що їхня діяльність буде покарана. І якщо це буде зараз на прикладі Хамасу, то це одна річ. Якщо це буде на прикладі Росії, це буде зовсім інша річ, яка буде мати глобальне значення для всіх. І після цього вся та тоталітарна і терористична тусовка, яка сьогодні є в світі, вибачте, підіжме хвіст і буде тихенько слухати, що їй скажуть. От, власне, і все. Ви думаєте, що президент Байден не підпише законопроект, навіть якщо допомога Україні буде об'єднана із Тайванем і стіною на кордоні з Мексикою? Ну, тому що говорили про те, що... Якщо там буде все, ну, так, як він це пропонує, він безумовно підпише. Питання в тому, що цього може не бути. І от тоді, якщо це буде просто законопроект про допомогу Ізраїлю без Тайваню, без України, без кордону, от тоді, я думаю, він... Я про те, якщо Ізраїль окремо, а Україна в пакеті, так би мовити, з іншими оборонними запитами. От я думаю, тут важливо триматися все-таки купи, тому що проголосована допомога по Ізраїлю автоматично означатиме, що про Україну давайте поговоримо. А поговорити ми можемо і тиждень, і два, і місяць, і три. І тоді почнуться вимоги з боку республіканців до Байдена. А от давайте нам всі конкретні до копійки, до долара розрахунки, а що пішло, а куди пішло, а чому це було так, а чому це було інакше. Це буде просто затягування процесу. Байден прекрасно розуміє, що треба зараз отримати дозвіл на фінансування саме на цю суму. І тоді у нього розв'язані руки для того, щоб проговорювати всі ті інші питання, про які ми щойно з вами говорили. Ну, власне, і Остін, і Блінкін напередодні під час слухання в Сенатському комітеті з асигнувань говорили про те, що дуже важливо зараз допомагати Україні, тому що Путін не зупиниться на Україні, і, мовляв, в разі чого є небезпека того, що війна перекинеться на одну із членів країн НАТО, і тоді потрібно буде застосовувати п'яту статтю. На вашу думку, чи може це бути аргументом для Конгресу, враховуючи, наскільки стримано реагували Сполучені Штати, коли уламки ракети впали у Польщі, коли дрони падали у Румунії? Чи може це бути достатнім аргументом? Ви знаєте, аргументом, мені здається, може бути те, що ми повинні пояснити от тим супертрампістам, які найголосніше кричать, що те, що робить Байден, це йде на користь Сполучених Штатів Америки. І політично, і економічно, і фінансово, і дипломатично, і стратегічно. Ну, подивіться, що відбувається. Давайте говорити відверто. Нам дають далеко не нову, я буду дуже дипломатично говорити, зброю. Так? Що це означає? Це означає, що на її місце потрібно поставити сучасну зброю. А це, в свою чергу, означає, що треба запускати виробництво. Виробництво чиє? Американське. Хто на цьому заробляє? Американська економіка. Хто відраховує податки в бюджет? Американські фірми. На що йдуть ці податки? Вони йдуть на соціальні програми, про які всі кричать і кажуть, що це дуже потрібно. Отже, процес передачі Україні застарілої зброї – це величезний плюс для американської економіки. Тому, коли треба отак, знаєте, на таких елементарних прикладах показувати нашим дорогим крикунам з Конгресу чи Сенату, що це на вашу користь, то вони швидко зупиняються в своїх аргументах, що краще віддати 10 мільярдів на стіну з Мексикою, ніж захистити власну економіку, власну безпеку на десятиліття. А те, що деякі прямо кажуть, що це найкраща інвестиція в американську безпеку, ну так це абсолютна істина, це правда. Ну, та, і оновлення парку військового, і поштовх для виробництва, все те, що ви перерахували, абсолютно і гроші залишаються в економіці Сполучених Штатів. Ну, от, власне, у Держдепі все-таки вважають, що зможуть переконати законодавців об'єднати допомогу Ізраїлю Україні. На цьому наполягає Джо Байден, ми говорили. І зараз Білий Дім веде таку боротьбу із Конгресом щодо фінансування обороноздатності України. І ми маємо змогу подивитися цей матеріал.
Ми повинні пам'ятати, що те, що робить Росія, має глобальні наслідки. Не лише в Україні, не лише в регіоні, а й в усьому світі. Наприклад, у Чорному морі, а через Чорне море їжа, зерно і товари йдуть транзитом до багатьох інших частин світу, враховуючи Африку. Ми маємо глобальну кризу продовольчої безпеки через те, що Росія зробила в Україні. Тому частина нашої роботи полягає в тому, щоб продовжувати робити все, щоб люди розуміли ці наслідки і також розуміли, що ми працюємо над тим, щоб все суспільство працювало над зменшенням шкоди від дій Росії в Україні. Ви також працюєте над тим, щоб зберегти фінансування для України. Я думаю, що в Україні є певне занепокоєння, що не всі у Вашингтоні з цим погоджуються. Існує чимала частина політичного істеблішменту у Вашингтоні, яка виступає проти фінансування України. Ну, я можу говорити від імені цієї адміністрації. Виконавча гілка влади США дуже відана на підтримці України, як і багато наших партнерів на капіталійському пагорбі. Ви бачили, що секретар Блінкен щойно давав свідчення на капіталійському пагорбі. Міністр оборони Остін щойно давав свідчення на капіталійському пагорбі на цьому тижні. Обидва вони наводили дуже переконливі аргументи на користь того, чому нам потрібно більше фінансування для України, а також для забезпечення Ізраїлю ресурсами для його оборони, щоб ми могли доставити гуманітарні потреби в Газу, щоб ефективно протистояти КНР, стримувати і впливати у деяких частинах світу. Але новий спікер хоче розділити ці завдання. Він хоче, і ця адміністрація відкинула такий підхід. Наш офіс менеджмент та бюджету чітко дав зрозуміти, що це не є відповіддю на реальні геополітичні реалії, які існують зараз у світі. Дуже важливо, щоб ми разом з нашими союзниками, зокрема з НАТО, були на боці українців, а також, очевидно, були здатні робити дві речі одночасно. Чи можете ви виграти битву у Вашингтоні? Можемо. Ми будемо продовжувати відстоювати свою позицію. А чи не шкодить ця боротьба у Вашингтоні іміджу Америки у світі? Іноді мені здається, що це менше схоже на боротьбу, а більше на те, що нам потрібно справді довести свою правоту. І це те, що ми робимо. І знаєте, лідери обох партій часто збиралися разом у минулому, щоб гарантувати, що роль Америки у світі залишатиметься непохитною і рішучою, і що у нас є фінансування для цього. Отже, ця адміністрація буде продовжувати робити те, що вона робить, продовжувати доводити свою позицію. Ну, власне, бачите, держдепі переконані, що цю битву виграють, і це приємно, але скільки часу може тривати ця битва, якщо президент США накладає вето? Що далі? Скільки часу може воно пройти? Ну, далі проблема, тому що американцям треба буде приймати бюджет, і це означатиме, що часу практично не залишиться. Тому мені здається, що от пані Аллен, якраз вона, по-моєму, попала в десятку. Вона говорить про те, що насправді республіканська опозиція сьогодні, ну, грає в політичні ігри. Це не про суть, це про форму, це про те, що зараз вже починається відверта передвиборча кампанія, і це, власне, лише для того, щоб вкусити демократів. Ну, демократи вкусять у відповідь. Вони, вибачте, оближуть свої рани, сядуть за стіл і домовляться. Я думаю, у них просто немає іншого способу знайти рішення значно більшої проблеми, ніж просто допомога Україні, чи допомога Ізраїлю, чи допомога Тайваню. Так що я в цьому плані теж є значно більше оптимістом, ніж панікером. Бо у нас дуже часто, знаєте, все пропало. Насправді ще нічого не пропало, і все буде добре. Пане Володимире, від сьогодні Іран буде головувати на форумі Ради ООН з прав людини, і правозахисники дуже обурилися цим фактом, тому що страти, тортури, які відбуваються в країні, на їхню думку, не можуть дозволяти Ірану займати це місце. А якщо говорити з дипломатичної точки зору, наскільки прийнятними можуть бути такі кроки, і чи загроза не вийде за межі ООН через такі дії? Бачите, пані Дар'я, поняття ООН, мені здається, себе настільки дискредитувало за останні десятиліття, що говорити про якісь принципи і чомусь дивуватися, ну, мені, чесно кажучи, вже давно не доводиться. На превеликий жаль, ця дискредитація, ну, перейшла вже всі можливі і неможливі межі, і далі буде лише продовжуватися, тому що, насправді, та конструкція, на якій стоїть ООН і система її органів, вона не працює. Вона показала, що вона не може виконувати ті функції, заради яких ці органи і створювалися. От цей приклад, про який ви зараз говорите, є ще одним красномовним свідченням того, що
Це абсурд, це не може бути, але це є. Чому? Ну, тому що таким чином сконструйована конструкція, що вона дозволяє тим, хто знущається з прав людини, очолювати орган захисту цих прав. Ну, чи є щось більш абсурдне, ненормальне, ніж оцей конкретний приклад? А що, хіба Російська Федерація, яка вчинила акт збройної агресії, це, верніше, навіть не акт, а злочин збройної агресії? Почитайте, будь ласка, резолюцію Генеральної асамблеї 74-го року про визначення агресії. Все те, що там написано, це просто от накладаєш одне на одне і бачиш Російську Федерацію. Вона сьогодні сидить в найголовнішому органі, який забезпечує безпеку і мир в глобальному плані. І накладає вето на всі резолюції, які її засуджують. Хіба це не абсурд? Тобто, розумієте, сьогодні говорити про цю систему вже треба в минулому часі. І я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги в війні з цим російським варваром вся система міжнародних відносин буде докорінно змінена, переосмислена і переписана. Бо те, що ми маємо сьогодні, говорить про те, що вона зайшла в глухий кут. Як керівника Центру дослідження Росії, хочу вас спитати ось про це опитування, яке оприлюднили, проведено соціологічним центром Левада. Воно свідчить про те, що 70% опитаних росіян згодні на завершення Путіним війни без умови повернення окупованих територій. Водночас 34% жителів Росії тільки би підтримали, якщо би потрібно було віддати окуповані Росією території Україні. Тут варто, мабуть, зазначити для глядача, що Левада – це нібито і не державна агенція, але вона працює в Москві. Якщо вона працює в Москві, напевно, що вона не може бути аж такою незалежною. Я сподіваюся, ви нам зараз про це розкажете. Але ось такі дослідження. Ким вони замовлені? Для чого? І, власне, що за їхньою допомогою намагається замовник промацати, так би мовити? Ну, Левада-центр – це справді єдина інституція в Росії, яка займається опитуванням громадської думки на більш-менш незалежних засадах. Тобто це не державна структура, держава її не фінансує, вона є іноземним агентом, чим все сказано. От, і тому тут є, ну, щонайменше шанс на те, що її результати можна десь вважати чимось наближеним до реалій. Хоча, знову ж таки, ну ми ж розуміємо сучасну ситуацію в Росії. Тобто за кожним словом слідкують, кожне слово прослуховують, кожний твітик беруть і вивчають з великою лупою. Тому люди бояться говорити те, що вони насправді думають. І мені здається, що тенденція насправді погана в російській громадській думці, тому що рівень довіри, а це, я думаю, абсолютно адекватні дані, рівень довіри до Путіна знову почав підніматися і от протягом останніх днів досягає від 75 до 80, знову там 1-2%. Так, рівень підтримки цього так званого СВО трошки зменшується, ну тому що похоронки ж ідуть справді потоком. Хоча з іншого боку, там же ж у них логіка померти за отечество, це ж як склянку води випити. Тобто це ж, ну і заробити так, і заробити на білий, на білий, на білий Жигулі. Тобто тут теж воно якось. Тут, розумієте, дуже складно оцінювати те, що відбувається в цьому суспільстві, тому що воно відрізняється ментально від європейського. Ну, дехто каже, що це так не можна говорити. Я думаю, що можна, тому що якщо ти вивчаєш цю спільноту, то ти щоразу дивуєшся, як можна діяти саме у такий спосіб. Ну, як можна так званому патріарху всія Русі, який за, так би мовити, сумісництвом працював на КДБ, тепер на ФСБ і має поганяла, вибачте за це слово, Михайлов, ну, в своїх, так би мовити, оцих колах, як можна, ну, хоча йому можна з цієї точки зору, як можна освячувати ядерну ракету, як можна освячувати вбивство, як можна освячувати те, що треба йти і помирати. Розумієте, з точки зору європейської цивілізаційної норми, це, знову ж таки, щось несусвітнє, це такого не може бути. Там це норма.
Тому, коли ми хочемо зрозуміти ту психологію, ми повинні спробувати встрибнути в їхні, ну так би мовити, в їхні черевики і подивитися на світ їхніми очима. Це дуже важко. І на Заході цього, до речі, не хочуть робити. Пане Володимире, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли можливість прийти до нас в студію. Дякую за цікаву розмову. Як дякую завжди, вам. Дякую вам. Володимир Гриско, дипломат, керівник Центру досліджень Росії, міністр закордонних справ у 7-9 роках був з нами сьогодні гостем в студії. Ми на тому прощаємося. Дякую вам за довіру і побачимося, як завжди, в ефірі «Свобода Лайф» уже завтра. Тримаємося.